Ну, мене чоловік військовий. Сама живу вже довгий тривалий період у військовій частині. Всі свої знайомі військові. Ну, сама вирішила теж стати. What's changed for you in the last few months, do you think? I more believe in first of all in IT. Я трохи маю сумніви щодо моєї корисності саме на фронті. Отут я маю там, да, мене можна там навчити чомусь, я можу щось і буде таке непогано робити, що буде давати можливість не знаю, вбивати багатьох росіян. Але поки я не розумію, що саме, поки я бачу себе тут більш корисним для держави, ніж на фронті. Можливо, це зміниться. Тут, як я і казав, нічого немає на 100%. Это где докурить? Зараз ситуація дуже напружена. Це ворог насичено різе. Останні два дні трошки приостановлені штурми, а перед тим були штурми разом з технікою, з броньовою великій кількості і великої кількості особового складу. Ми розглядаємо, що вот-вот, але ще одна робота. Oh.
накопичують, резерви підтягують постійно. Бачимо, що прям по трасі зільчинковані колонами тут сюди. Завозять БК і так далі. Плюс були штурми, ну, їх розбили удачно, вони залетіли сюди в наглу, думали роботи не можуть набрати. З техніки не жаліють. Тут ніколи не було спокійності. Роботи на секретарка спокійно не було. Вони постійно питаються, прориваються. Ну, ми відбиваємо дерево. Зараз ставлю.